Це громадська організація благодійна, основним напрямком якої є такий девіз, у неї гарний є, це служіння суспільству понад власне я. Одним із основних правил Ротарі клубів є те, що вона позаполітична, позарелігійна, і будь-які розмови на цю тему заборонені під час засідання даних клубів. Це є міжнародна організація, міжнародна організація називається Ротарі Інтернешнл. Тих коштів, що ми зібрали, хватало тільки на 6 ліжок і 6 матраців. Звернулися до німецького клубу, вони задоволені, відгукнулися прийняти цю участь і допомогли коштами на придбання. Тому та кількість, яку була задекларована по проханню лікарні 11 ліжок, ми її забезпечили, дякуючи співпраці із німецьким ротарі-клубом. Із ротарі-клуб ми співпрацюємо вже не перший день. Вони нам допомагали в придбанні і УЗІ-апарата. І зараз стоїть питання про те, що вони нам надіємося на те, що будуть передадуть УЗІ-апарат один, мамограф. Ну, все це буде на співперспективі. А на сьогоднішній день це те, що буде на перспективу. А на сьогоднішній день ми звернулися, нам наші ротарі клуб вирішили допомогти, так що ці ліжечка будуть поставлені в дитячу відділення. Це сертифікат відповідності, що ліжка дійсно сертифіковані. Станція в нас все. Так, обов'язково відповідають вимогам гостів, ну все, як положено. Тобто, що вони екологічно чисті і діткам можна гризти.